події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Гаряче недопостачання. Коли з кранів тече ледве тепла вода, що робити, аби не платити за ненадану послугу? Ціни вгору. Орендувати житло у столиці все дорожче. Чому квадратні метри стали золотими? Ні пройти, ні пропливти. Ізраїль будує стіну на дні моря, від кого захищатися збираються. Грабіжники з мережі. Німецькі політики і журналісти стали жертвами масштабної хакерської атаки, що вкрали у Меркель. Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики відкривали вогонь із гранатометів та стрілецької зброї в районі хутора Вільний на Луганському напрямку. Напружена ситуація поблизу Авдіївки. На позиціях там побував Геннадій Вівденко. На українських позиціях під Авдіївкою наші бійці відмічають, що противник, хоча й деморалізований, однак агресії не припиняє. Буквально сьогодні вночі вдалося відбити атаку диверсійної групи. Юрій щодня з бойового чергування каже, вже давно не було так важко. Благодаря тепловізору наступлення їхні відбили. Ну, сьогодні дуже близько було, да. Ну, на щастя, все закінчилось хорошо, зміна закінчилась наша нормально, ми їх відігнали, ніхто не пострадав. Під час бесіди противник відкриває вогонь з кулемета. Окупаційні війська тут постійно нагадують про себе. Зараз йдуть, по-моєму, вистріли крупнокаліберного пулемета. Ну, похоже на це. Ну, тут частенько прострілюється, да. За противником стежать через систему відеокамер. Телевізійним групам цю роботу знімати не можна. Камери у нас, спостереження наведені на три точки. Як буде цей противник? Прострелює по позиціям. І працюють і по шахті, і працюють по нашим позиціям. Вчора працювали стрілкотня. Андрій – один із тих, кого називають кіборгами, адже він обороняв Донецький аеропорт. Офіцер нині керує підрозділом у кількох кілометрах від ДАПу. Уважно стежить за пересуванням бронетехніки ворога. За мінськими домовленостями взагалі важкої техніки не повинно бути за 20 кілометрів від позицій. Але ж незаконні збройні формування, підкріплені регулярними військами Російської Федерації, цих домовленостей не придержуються. За словами українських піхотинців, російські найманці на цьому напрямку вже знають. Проти них зайшли завзяті та мотивовані бійці з Дніпра та Кривбасу. Зокрема, тут саме з 14 до 15 року вони крок за кроком звільняли українську землю. І зараз відкривають вогонь у відповідь за першим проявом агресії. Застосовуємо стрілецьку зброю, тому що по-іншому не можна. Вони нас дуже бояться. Бояться, що зайшла 93-я, і тому дуже налякані. Ну, ми даємо відсіч гідно. З цією позицією під Авдіївкою українським військам вдалося за роки війни просунутися на кілька кілометрів уперед до передмістя Донецька, району Спартак. І віддавати звільнене українські воїни не збираються. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Руслан Терентів. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Деяких кандидатів у президенти офіційно зареєстрували у ЦВК. Сьогодні відповідне посвідчення отримав Олександр Шевченко. Він подав документи до виборчої комісії першим 31 грудня. Та є й такі, кому в реєстрації відмовили. Наприклад, Володимир Ратуш, який не дотримав процедуру подання документів, головне, не вніс обов'язкову заставу в розмірі 2,5 мільйонів гривень. Подана Ратушем Володимиром Борисовичем заява про самовисунення кандидатом на пост президента України на чергових виборах президента України 31 березня 2019 року не засвідчена в установленому законом порядку, що вказує на порушення ним установленого частиною 1 статті 48 закону України про вибори президента України. Соціологи визначили трійку лідерів президентських перегонів. За даними опитування Центру соціальний моніторинг та Інституту соцдосліджень, найбільшу підтримку в першому турі здобувають Юлія Тимошенко, Володимир Зеленський та Юрій Бойко. За лідера Батьківщини свої голоси готові віддати 18,6% опитаних, 15% за Володимира Зеленського, лідера опозиційної платформи «За життя». Підтримують майже 12% респондентів. Соціологи зазначили, що рейтинг
Юрія Бойка зберігає стійку тенденцію до зростання. Усього за два тижні його підтримка збільшилася на 0,7%. Збільшується і чисельність опозиційної платформи «За життям». Політсила продовжує розширювати свої лави, об'єднуючи опозиційні сили. За словами її засновника Юрія Бойка, головні цілі – це забезпечення миру на Донбасі та поліпшення соціального та економічного стану в країні. Я думаю, що об'єднатися не заважає амбіції, але лідер партії «За життя» Вадим Рабінович показав на власному прикладі, що треба, як він відмовився від особистих амбіцій, і ми пішли на об'єднання, і вважаю, що зробили правильно. І амбіції повинні відійти на другий план, тому що сьогодні надзвичайно важка ситуація в країні, надзвичайно складна економічна, політична і всі інші кризи вирують в країні. І для того, щоб побороти їх, треба об'єднавшись. І перш за все, тільки об'єднавшись, можна принести мир в країну. Те, що хочуть всі люди. Ну, ми роз'ясняємо свою позицію. Це головне, і люди бачать, що ми стоїмо на принципових позиціях, що ми відстоюємо інтереси власного виборця, і це викликає повагу, викликає довіру до нас. Насправді, це не найкраща агітація, коли є позиція, і ти її відстоюєш. Тоді до тебе приходять люди. ВО міського голови Сміли може сісти на 5 років через зрив опалювального сезону. Черкаська обласна прокуратура оголосила йому підозру в неналежному виконанні обов'язків. За матеріалами слідства, міський депутат, який виконував обов'язки мера, знав, що комунальне підприємство не має коштів, аби заплатити за газ, і просило про додаткове фінансування. Через бездіяльність керманича компанія зазнала шкоди на понад 29 мільйонів гривень. Нагадаю, з 12 листопада минулого року у Смілі запровадили надзвичайний стан через відсутність опалення. Воно з'явилося лише після того, як ситуацію взяв під особистий контроль президент. А от що робити споживачам, коли вода у крані ледве тепла, а платіжки приходять з розцінками, як за гарячим? Переплачувати? Чи все ж є можливість довести комунальникам, що послуга неякісна, і повернути гроші? Відповіді шукала Ірина Розова. Більш ніж 100 багатоповерхівок у столиці без гарячої води. Причини традиційні – аварії на трубопроводі. В деяких домах проблема інша. Вода є, але гарячою її назвати важко. У нас з минулого отопительного сезону, як закінчилось, літо, осінь, і от тільки наступний отопительний сезон, вона тільки і то не одразу, там вон розкопано. Только это, где-то числа 25 декабря ее только включили. Ну и она еле теплая. Галина Семенівна має надію, що гаряча вода все ж таки буде гарячою, та купувати електричний водонагрівач не доведеться. Згідно з нормами, через 2 хвилини після відкриття крану температура води повинна бути не менш ніж 50 градусів. Треба спустити відра 3, в кращому випадку, а днем її взагалі немає. 35, мабуть. Проте у платіжках пенсіонерці нараховують тариф як за якісну послугу. Хоча, відповідно до постанови Кабміну, якщо температура води нижче, ніж 40 градусів, плата нараховується як за холодне водопостачання. В такому випадку мешканцям потрібно звернутися до диспетчерської служби. Необхідно звертатися до централізованої міської диспетчерської служби 1557, інформація від якої вже надходить і до виконавців послуг, і до житлово-експлуатуючих організацій для того, щоб з'ясувати причини, з яких сталося припинення постачання послуг. У «Київтеплоенерго» запевняють, в жодному разі споживач не платитиме за відсутню послугу. Але якщо вже заплатили, то необхідно звернутися в ЖЕК і написати заяву на перерахунок. Якщо внаслідок недбалості або непроходження там інформації, ну, якогось комунікаційного збою, мешканцю не було зроблено перерахунок, тут немає ніяких перешкод виконати його пізніше. До того ж, законодавством встановлено, якщо вам не постачають гарячу воду більше, ніж добу, сума в платіжці повинна зменшуватись на 3,3% за кожен сухий день. Ірина Розова, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтер». Вище стелі можуть злетіти ціни на оренду житла у столиці. За останні півроку вони і так суттєво стрибнули вгору, однак цьогоріч орендарям доведеться платити ще на 15% більше. Дорожче стане і придбати власні апартаменти. Чому ростуть ціни? У квартирному питанні розбиралася Євгенія Коваленко.
Маленька однушка у Хрущовці зі скромним ремонтом, але зі зручним розташуванням. Для Романа це дуже вигідна пропозиція. І зараз ми платимо 4 тисячі за квартиру. Я вважаю, що це теж копійки, по порівнянню з тим, як зараз у мене там друзі знімають однокомнатну на лівому берегу, за кімнату платять 8 тисяч. Хоча заради економії доводиться потіснитися. Та все ж ціна такої оренди для Романа швидше за все приємний виняток. Минулого року ціни на оренду житла у великих містах зросли в середньому на 20%. І це той максимум, який українці ще можуть потягнути, хоча вже доводиться затягувати паски. Та експерти з нерухомості прогнозують нову хвилю здорожчання на 10-15%. Наприклад, знайти однушку в Києві за 5 тисяч гривень – ця місія вже не здійснена. Хіба що десь на околиці міста і без ремонту. Ціни на однокімнатні квартири майже зрівнялися з двокімнатними. Саме вони зараз є найпопулярнішими серед орендарів. Отже, двушки, які в середньому коштують по 7-8 тисяч гривень за місяць, у цьому році можуть піднятися в ціні до 10 тисяч. Що стосується трикімнатних квартир, то ті, які зараз можна винаймати по 10-12 тисяч, можуть здорожчати до 14. Головна причина – зростання тарифів на комуналку. Тобто газ дорожає, електричество дорожає. Налог на недвіжимость від мінімальної заробітної плати залежить, автоматично повищає стоїмость содержання самої квартири. Щороку Київ стає багатшим в середньому на 25 тисяч жителів. А разом з тим росте і попит на ринку оренди. Наприклад, по Київ, то в середньому зараз по місту около 2 тисяч квартир щомісячно здається. Однозначно, кількість зділок буде на процентів 30 більше. Загальна тенденція – орендарі стають значно вибагливішими і все частіше обирають більш нове та комфортне житло. Квартири в нових будинках, вони на 15-20% вищі за ціною, ніж квартири в Хрущовках, в Сталінках. Ну, там і комунальні платежі менші, тому що є лічильники на воду, на тепло. От, і за рахунок цих платежів загальна вартість квартир для орендарів, вона є меншою. Також цього року дорожче стане і купити нову квартиру в Києві, адже ціни на будівельні матеріали та роботи виросли. По-друге, у нас діють нові будівельні норми вже, де знижується коефіцієнт забудови території. Тому забудовники будуть компенсувати це, звичайно, за рахунок зростання вартості житла. Загальне підвищення ми очікуємо десь не менше, ніж 15-20%. Найбільший попит – це на комфорт-клас, шкільні до досяжності до метро, до великих транспортних сполучень. І окремо вже вимальовується, вже не перший рік, окремий тренд – це квартири або в закритих комплексах, або в комплекси, які безпосередньо знаходяться біля озер, парків. Але значного стрибка не буде, адже пропозиція у новобудовах уже і так перевищує попит. Євгенія Коваленко, Сергій Килимник, Геннадій Анікеєнко та Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Контрабанда на кордоні на Львівщині на пропускному пункті Раваруска затримали мешканця Рівненської області з бурштином. Чоловік намагався перевезти на мікроавтобусі в Польщу майже 24 кілограми каменю. Половина його вже була оброблена. Чоловікові загрожує суд і штраф. Розмір залежить від вартості бурштину. Під час цього поглибленого огляду було виявлено майже 24 кілограми бурштину. Цей весь бурштин був захований конструктивні особливості автомобіля. Це у стінки самого автомобіля, там подвійні дно, подвійні стінки в панелях різних таких от місцях. Автомобільна легалізація. Вже понад 16 тисяч автівок з іноземною реєстрацією пройшли процедуру розмитнення за новими правилами. Про це повідомили у Державній фіскальній службі. Більшість із оформлених авто перебувало в Україні з порушенням митних вимог. За добровільну сплату мита протягом 90 днів власників євроблях звільнили від штрафів. Держбюджет загалом поповнився на 119 мільйонів гривень. Самі ж водії розповідають, розмитнення відбуваються у стислі терміни, а сплатити податок можна у терміналах самообслуговування. Нужно автомобіль снять з учета. І нужно иметь купля-продажу, інвойс, в Литві називається це перкима, о том, що вам фірма или собственник автомобіля продала этот автомобіль. З цими документами ви можете вже обращатися в таможенному брокеру. Є кілька терміналів в місті Києві, а також во всіх областях України.
IT-курси для пенсіонерів відкрили у Миколаєві. Навчання комп'ютерній грамотності стало популярним серед учнів поважного віку. Одного заняття на тиждень для них замало. До класу вони навідуються навіть у позаурочний час. Деталі у Марини Михайловської. Вторая групка, присаживайтесь, пожалуйста. Будем заниматься. За партами винятково пенсіонери. Ці учні не запізнюються і не прогулюють заняття. Викладачів особливо тішить їхня старанність. У свої 80 Олег Іванович знов пішов вчитися. Хоче опанувати комп'ютер, аби здивувати онуків. Після перших занять чоловік радіє своїм успіхам. Комп'ютер я ізучаю, тому що хочеться бути більш, так сказати, развитим, образованим. А саме головне причина – мої внуки. Они, в общем-то, очень хорошо знают. И мне, безусловно, стыдно подходить к ним, когда они занимаются на компьютере и смотреть. Я ничего не понимаю. А от Валерій Олександрович мріє частіше спілкуватися зі своїми родичами за кордоном. Новоспечений студент поставив собі за мету зареєструватися у скайпі. Вже навіть ноутбук придбав, а поки навчається, як правильно набирати текст. Вперше комп'ютерні курси для пенсіонерів в Миколаєві волонтери почали проводити ще кілька років тому. Але власної матеріальної бази для цього не було. Торік вони виграли фінансування за рахунок програми громадського бюджету. І на базі однієї з бібліотек відкрили повноцінний комп'ютерний клас. Придбали 6 моноблоків, 5 ноутбуків, інтерактивну дошку, кондиціонер та проєктор. З самого початку ми людей навчаємо з самої першої кнопки, як його включити. Самі елементарні знання – це робота в Word, потім буде трошки робота в Excel і інтернет. Тобто те, що от людям потрібно для початку, для того, щоб самим їм потім можна було просто вдосконалювати свої знання. Програма розрахована на рік. Навчання на курсах безкоштовне. Викладачі-ентузіасти проводять заняття для пенсіонерів раз на тиждень. Здавати вступні іспити не потрібно. Єдина умова, аби сюди потрапити, потрібно мати поважний вік. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал «Інтер», Миколаїв. Контрольований Брекзит чи крок у безодню невизначеності? У Британії не відкидають найгіршого варіанту виходу з ЄС за відсутності угоди. З наступного тижня в країні проводитимуть інформаційну кампанію серед населення, аби пояснити, як підготуватися до такого сценарію, наскільки він можливий, дізнавалася Ірина Іванова. Тема Брекзиту не залишає інформаційне поле Британії навіть на свята. До виходу з ЄС менше, ніж 3 місяці. За яким він буде сценарієм, досі невідомо. Варіантів 2. Або за наявної угоди, підготовленої урядом і схваленої у Брюсселі, або без неї. Тоді країні доведеться терміново вирішувати головні питання взаємодії з ЄС, що стосуються торгівлі, транспортного сполучення, міграції, безпеки тощо. А це може серйозно вдарити по економіці королівства. І такого сценарію не відкидає міністр у справах Брекзиту Стівен Барк. Щоб наслідки такого варіанту ні для кого не стали сюрпризом, з наступного вівторка відомство у справах Брекзиту почне новий етап інформаційної кампанії. За допомогою радіо та соціальних мереж населення готуватимуть до можливих змін у державі. Про ризики виходу Великої Британії з ЄС без угоди нещодавно попереджали у Скотланд-Ярді. Голова відомства заявила, що цей варіант призведе до додаткових витрат і може загрожувати безпеці королівства. Зокрема, буде ускладнено доступ до загальноєвропейських баз даних. Складніше проходитиме процес екстрадиції громадян з-за кордону. Доведеться замінити певні інструменти, які ми зараз використовуємо для доступу до баз даних, за допомогою яких можемо швидко затримувати злочинців. Нам доведеться замінити цю систему іншою, що має бути не менш ефективною, наскільки це можливо. Без сумніву, на це будуть виділені великі суми, і потенційно це нестиме ризики для населення. Щоб уникнути серйозних ризиків, зусилля Терези Мей зараз спрямовані на те, аби за допомогою Брюсселя переконати депутатів стати на її бік. І це голові уряду вдасться, впевнений міністр закордонних справ. Коли Тереза Мей отримає запевнення, що угода, яка вже готова, не залишить нас у пастці Митного Союзу проти волі британців, я думаю, тоді їй вдасться здобути прихильність парламенту. І це саме те, чого прагне британський народ. Чи вдасться прем'єру провести угоду через парламент, буде відомо приблизно за 2 тижні. Депутати повертаються до роботи з різдвяних канікул 7 січня, а голосування має відбутися після 14 числа. Ірина Іванова, Сергій Дубінін, подробиці Британське бюро телеканалу «Інтер».
Ізраїль завершив будівництво чергової стіни, цього разу підводної. Її призначення – захист від диверсантів Хамасу. Під час останньої війни терористи намагалися використати для нападів загони бойових плавців. Подробиці знає Антон Годліб. Це трапилося у 2014-му під час війни з Хамас. Група диверсантів-водолазів проникла з моря на ізраїльську територію. Їх вчасно виявили і знищили. Тоді цей випадок викликав значне пожвавлення серед експертів у галузі безпеки. Вони визнали, що в терористів з'явився новий шлях для проникнення – морський. І треба терміново щось робити. Ізраїль зазвичай швидко реагує на нові загрози. Цей раз винятком не став. На кордоні з Газою почалося термінове будівництво підводних загороджувальних споруд. Уперше опубліковано зйомку, що дає уявлення про вигляд морського бар'єра. Здавалося б, країна захищена з усіх боків. З повітря її прикривають 5 шарів протиповітряної та протиракетної оборони. Побудовано стіни й паркани на кордонах з Єгиптом, Йорданією, Ліваном та Сирією. Після виявлення цілої мережі тунелів створено систему підземного захисту. Вона не лише перешкоджає появі нових ходів, а й виявляє вже прокладені. Треба сказати, що загрози в останні 15 років з'являються з такою швидкістю і такі різноманітні, що держава ледь встигає на них реагувати. Зрозуміло, це вимагає колосальних витрат і великого напруження від економіки. Ми одночасно ведемо кілька масштабних проєктів у сфері безпеки, які коштують купу грошей. Але якщо не захищатися, вийде набагато дорожче. Одночасно з будівництвом підводної стіни на півдні, на півночі триває масштабна операція. Там виявили вже 5-й тунель, прокладений Хезболою на ізраїльську територію з Лівану. Частину ходів підірвали, частину залили бетоном. Операцію припинять лише після того, як армійські інженери обстежать без жодного перебільшення кожен метр кордону. За останню чверть століття Ізраїль перетворився на справжній бункер, якщо не сказати, на справжню фортецю. Наземні, підземні, а тепер і підводні стіни захищають країну з усіх сторін. Але тут не спокушаються, адже чудово розуміють, що виникнення нової загрози – лише питання часу. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Хакерська атака в Німеччині. В мережу потрапили персональні дані банківських карток, адреси та листування сотень німецьких політиків та активістів, в тому числі і канцлера Ангели Меркель. Олена Абрамович розповість більше деталей. Канцлер Ангела Меркель, президент Франк-Вальтер Штайнмайєр, екс-голова соціал-демократів Зігмар Габріелі, ще сотні політиків, десятки журналістів та активістів стали жертвами хакерської атаки. Тільки в телекомпанії ARD постраждали понад 30 медійників. А що стосується політиків, то німецька газета «Шпігель» проаналізувала інформацію та виявила, що об'єктами атаки стали всі великі політсили Німеччини, окрім ультраправої партії AfD. Чому? З'ясовують слідчі. Зараз Федеральне управління з інформаційної безпеки Німеччини інтенсивно вивчає цю справу в тісній співпраці з іншими федеральними органами влади. Національний центр кіберзахисту взяв на себе центральну координацію. Згідно з останніми даними, не існує жодних проблем з урядовими мережами. Чи був це внутрішній витік даних, чи зовнішня атака на сервери, в Міністерстві внутрішніх справ Німеччини відмовились коментувати. Домашні адреси, телефони, номери банківських карток публікувалися на одній із сторінок у Твіттері. Оформлено все було у стилі різдвяного календаря. Кожен з днів мав окреме віконце, яке відкривало доступ до посилання на сторінку з персональними даними. У німецькому уряді назвали інцидент вкрай серйозним, але запевнили, канцлер не особливо постраждала. За нинішніми урядовими оцінками, внаслідок хакерської атаки чутливих даних з відомства федерального канцлера оприлюднено не було. В тому числі це стосується і Ангели Меркель. Кілька опублікованих листів Меркель виявились неважливими. А ось декілька журналістів поскаржились на витік особистих повідомлень. Яким був мотив атаки, поки що невідомо. Як і те, яким чином публікація даних тривала понад 10 днів і не була помічена аж до цього часу. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Лебедине озеро. На Буковину почали злітатися десятки шипунів. Котрий рік поспіль птахи зимують на тамтешньому теплому озері. Бачили їх і наші журналісти. Вперше лебеді в селі Чорторія помітили 30 років тому. На місцеві озера шипуни злітаються звідусіль. Цікаво, предметно так якось, що це якраз 87-й рік смерті Івана Миколайчука. Тобто якраз той рік вони почали там зимувати. З того часу вони регулярно зимують. Багато особин дійсно мають кільця. По цих кільцях можна сказати, що значна частина це з Польщі прилітають і також частина з Балтії. Місцеві ставки так полюбилися птахам через теплі течії. Вода тут не замерзає навіть в найлютіші морози. Подивитися на пернатих щодня приїжджають туристи. Птахів підгодовують та фотографують. Завжди дивилась по телебаченню, і мені захотілося приїхати сюди, подивитись власними очима, дотронутись до такої чудесної природи. Цьогоріч на озері зимують 80 лебедів, розповідають місцеві. Серед них є і зовсім молоді. Нещодавно одразу в двох пар народилося 16 пташенят. Це своєрідний рекорд. Природа так укладає, що вони не дозволяють багатьом парам літувати. Вони дуже такі егоїстичні лебеді, вони тільки одна пара може залишитися, а от в цьому році було дві пари. Аби птахи не голодували, їм щодня приносять гостинці. В середньому один птах з'їдає до пів кілограма корму. Підгодовувати шипунів якнайкраще зерном. Розсипати його потрібно вздовж берега, а не у воду, бо дістати корм із дна птахам важко. Фахівці попереджають, у жодному разі птахам не можна давати хліб чи інші продукти. Їхній шлунок такі харчі не засвоює і лебеді можуть захворіти. Були в нас проблеми трохи, ну ви знаєте, що лебедь там щось, вони хворіли трошки, але зараз, слава Богу, все нормально, стараємося, годуємо. Та з кожним роком унікальний природний заказник міліє. Через посушливе літо падає рівень води. Проблему становить і метровий шар бруду на дні. Озеро потрібно чистити. Дністровсько-Прутське басейне управління, воно ці роботи воно включило в перелік фінансування і вже десь є програма відповідна державна і обіцяють, що навіть у цьому році можливо будуть відновлювати дамби. Якщо озеро не почистити, то лебеді просто перестануть сюди прилітати, кажуть фахівці. Тож закликають якнайшвидше розпочати роботи. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. Чому їхати до Таїланду зараз не найкраща ідея? Як смакує весільний торт із пінопласту та де можна побачити ціле царство сніговиків? Про це та інше далі в нашому огляді. Найсильніший за останні 30 років тропічний шторм Пабук накрив Таїланд. Тайфун вдарив по південному узбережжю у зоні лиха 15 провінцій. Сильний вітер ламав дерева, зносив дахи, пошкодив чимало будівель. Два найбільші аеропорти країни закрили. Тисячі туристів евакуювали з деяких популярних островів. Жертвами стихії стали двоє людей. Росіянин, який пішов купатися попри заборону, і рибалка, човен якого перекинувся у морі. Нині, за даними синоптиків, шторм вщухає. Італія у крижаному полоні. Зима завітала в центральні та південні регіони, навіть на Сицилію. У селищах на схилах Апенін вдарили морози до 11 градусів. Подекуди випало майже 2 метри снігу. Транспорт працює з перебоями через замети й ожеледицю на дорогах. Китайців стає менше. Населення Піднебесної скоротилося вперше за 70 років. Такого висновку дійшли вчені з КНР і США. Досліджували дані з народжуваності, що є у відкритому доступі. І з'ясували, населення Китаю зменшилося не більш ніж мільйон за останній рік. Вчені пов'язують таке явище з небажанням китайських родин мати дітей. Адже охорона здоров'я, освіта і житло надто дорогі. Офіційну статистику уряд КНР ще не оприлюднив. У Сербії набув чинності закон, який забороняє вбивати тварин заради хутра. Його ухвалили ще 10 років тому, але впровадження відклали, щоб підприємці мали час підготуватися. Причини заборони не лише етичні, а й екологічні. У виробництві хутра використовують хімічні речовини, які шкодять довкіллю. Раніше хутряну промисловість заборонили в Австрії, Британії, Нідерландах і Чехії.
Зіпсоване весілля. Філіппінські молодята заплатили організаторці свята $2,500, а коли зібралися гості, готувати їх було нічим. Частування вчасно не доставили. До істерики ж наречену довів весільний торт із сюрпризом. Половина десерту була з пінопласту. Молодята звернулися до поліції. Організаторку свята затримали, їй висунули звинувачення у шахрайстві. Монахи мають талант. Японська поліція оштрафувала буддиста, який їхав за кермом у традиційному вбранні. Мовляв, довгі поли і рукава халата заважають тиснути на педалі і можуть спричинити аварію. Чоловік платити відмовився. За нього заступилися сотні інших монахів у соцмережах. Організували флешмоб під хештегом «Урясі, я можу таке». Танцюють і виконують акробатичні вправи. Принц Гаррі більше не п'є ані кави, ані чаю. Монарша сім'я помітила це під час святкового новорічного обіду. Упродовж вечора Гаррі пив лише воду і відмовлявся від гарячих напоїв. Близькі до королівського дому джерела вважають, на таку жертву принц пішов заради своєї вагітної дружини. Меган Маркл почала ретельно стежити за здоров'ям і виключила з раціону напої з кофеїном. І попросила чоловіка вчинити так само. Інсайдери повідомили журналістам, що після одруження з Меган Гаррі став прихильником здорового харчування і почав займатися йогою. 2019 сніговиків зліпили мешканці китайського міста Харбін. Там завтра стартує найбільший у світі фестиваль льоду та снігу. На території в 60 гектарів команди з усього світу добудовують величезні льодові скульптури. Туристи кажуть, це схоже на зимовий Діснейленд. Фестиваль започаткували у 1983 році, щоб розважити жителів одного із найхолодніших міст Китаю. Святкування триватиме цілий місяць. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.